Грету Ласс для цілої моєї симпатичної публічності. Здобан, як завжди, в'янковим паном Атлантом. А в тим фільмі порозмовимо о конкурентах Фродо і Бльоц-Кьюз. Перелізуємо то ще кулово і порівняємо з нашим улюбленим проєктом Фродо «Зачинаємо». Зачинаємо от... зрозуміння, як презентований є проєкт Бльоц-Кьюз, брандка Віленцюжова Дефі для екосистеми Web3. Означає то, що Бльоц-Кьюз по застав програма Турен Дзялін як браму до екосистеми Web3 розв'янтуза до главної проблеми зауфання інвесторів до DeFi, запевнянця ружни DApps з компатибільностям кільку блокчейном, далі віцями застав програму. За жодцей дистрибуціям токенів інвестору позволя до то заспілом вшитавці дистрибуціям токенів інвестору приватних за помоцем спеціального панелю розчиць. Утвуж нестандартних гармонограм позволя то на утвуження нестандартового гармонограму трансферу токенів і оказане зауфання в срут сполежності. Жетони блокове створе через ліп позволі до достатцям ліп на блоково негенерованих токенів ліп через певен час і твоженим зауфаного сиродовиска. Це ж все на оплечольності обставлення позволя до заспалом на творжене зиску, втуре не узлінцем обставлення під час где особи фізично уміщен жетонці і награджен пасивним рентовність. Рентовність фарми на токенах ліпу. Позволя зесполом творить фарми в цілю видобування пінності і доставцю пінності цілю творження однодових токенів кули. Звершене фундуже Лянфайші дозволя не забране фундуже на твоє генерацію помислів, позволенце сполічності інвестовуватися в проєкти на чеснім етапі. І далі пропонуємо зрозуміти, як передасться сіна ужестовець значин. Number one. Удзел в чедаж. Позволя наклеєм блец купувати стокіни оферовані в ружних велялюнцових пшедежах і випшедежах публічних на ляунчпадзі. Number two. Голосування публічне. Дедзіці платформовані по затвердзене проєкту на ляунчпаді не збензе зажавдзене заповняй токені плюс. Number three. Захенти до обставляння. Активі інтересуючі бендот автономні управлені до отмішимої на груд блюз по помислім зажадзанню і адіо. Number four. Оплата за платформи. Оформоване недорогого застави програми в DeFi для заспалу і сплечності з платності в токенах BLOS. Number 5. Награди за видобіця. BLOS як награда, яка видобіця для доступців пліності DEX за утшиване пліності і причинності сен до здорового волюмену. Number 6. Откуп і запчі. Певен процент оплат зібраних за посередництвом оферованих продуктів зростане викожиття до окресованого викупу і спалення токену в плюс. А тепер пропонуємо підсумовувати і витягувати вноски.
Tak więc Krodo poradziło sobie za wszystkim badem wszystkich platform IDO, a mianowicie powiadomienia o rozpoczęciu wydarzeń przemiany serwerów w momencie sprzedaży i wielma innymi punktami, które można znaleźć za tymi kanale w poprzednich filmach. I jak mamy неоднократно Krodo oferuje ляти способ на вигране алокація навіть для тих, хто вже на має дуже дуже можеш виконати завдання, наприклад, приєстя окресленого позьому вже. Аби збільшити свої шанси на виграна алокація, не треба мати дуже фундуже, згадзом сен же то дуже плюс. Цюж приятелі, то вшистко, цо мам, пан бил в контакті, атлянтись до нових спектакль в колейним номежі.